Нагорода знайшла свого героя. 99-річний ветеран Другої світової нарешті отримав орден, присвоєний йому в далекому 1947-му. Вам в ноябрі 1947 года було присвоєно, ви були награждені орденом Красної Звезди. Сам Геннадій Кіркевич протягом кількох десятиліть навіть гадки не мав, що удостоєний однієї з найвищих державних нагород. Благодарили зараз Міністерство оборони за те, що ви все ж розіскали і призначили мені замечательний орден Красної Звезди. Я благодарен вам. Спасибо. Наприкінці 40-х орден загубився в бюрократичних нетрях військкомату, а вже в наш час опинився в приватній колекції. І саме колекціонер, який прийшов на виставку сина ветерана, відомого краєзнавця Віктора Киркевича, повернув нагороду законному власнику. Людина зайшла в музей, побачила прізвище, яке, ну, кожен колекціонер знає, що в нього є. Да? Прізвище знайоме. Вдома подивився документи і попросив нас, ну, узнати, чи, ну, можливо, передати родичам, тому що, ну, ніхто не думав, що людині майже 100 років, да, вона живе в такому здравому розумі, все згадує чудово і пам'ятає. Марія Мартинова, Євгеній Солодовнік, час ЧЕ.